Вітаю всіх на каналі Агролюбитель. Прийшов час протравлювати зерно на насіння. Насіння мені потрібно небагато, кілограм 300. Спосіб дуже простий, це бетономішалка. Ось таке насіння. Це є сорт Атлон. Про те, як я проводив калібровку цього насіння на віялці, зараз зроблю коротеньку вставочку. Що стосується протруйника, кожного року у мене отакий от протруйник, це Авіцена. Норма оцього препарату, це в нас отак сфокусується, кому цікаво, почитаєте. Кому не цікаво читати, то скажу так, беру 25 грам Авіцени на пів літри води і цей розчин на 50 кг зерна. Тобто пів літри препарату на одну тонну зерна. Такий результат протравки. Не знаю, чи камера передасть відтінок. Ну от візьму отут. У відрі маю насіння, яке ще не протравлене. От протравлене, а це не протравлене. От приблизно межа. Думаю, камера передасть різницю, але основне завдання протравки це не зробити насіння червоного кольору, а протравити від різних хвороб, щоб насіння було захищене. Ну це в мене по суті лише половина роботи, ще там є всього-навсього 3 мішечки протравив, впереді ще 3 мішечки, але думаю, нічого нового і цікавого я не покажу, це все одноманітна робота. Колись давно сіяв звичайне насіння без протравки, але останніх років декілька лише протравлюю. Нагадаю, протруйник Авіцена, насіння сорт Атлон. Ну і цього року, як і минулого року, посів буде, звичайно, пізнім. Але нічого, можна зробити більше висів і все буде нормально. Тому чекаю в коментарях ваших думок, що ви про це все думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, хто як вважає за потрібне. Всім дякую за увагу.